процесі своєї роботи в Кам'янеці Галаті я в техніці сліпого тиснення знімала відбитки і рельєфи із поверхонь, як зовні архітектури, це могли бути текстури тинку, сходів каменю, фрагменти поручнів, кованих чи литих елементів, також декори із інтер'єру, тобто предмети побуту, які були або ж дуже притаманними цьому часу, або створені майстрами в 30-х роках. Дуже багато елементів в самому помешканні асоціюється із єврейською символікою, атрибутикою. Вона саме є відзеркаленням мультикультурності, того міжнаціональної складової, яка була дуже вагомою для Львова того часу. До проєкту було залучено 19 мешканців Львова. Серед них були як і люди пенсійного віку, так і зовсім молоді. І, власне, і мешканці Львова, мешканці іншої модерністичної забудови в місті, вони припускали, що ж з їхнього дому могло би теоретично доповнити цю втрачену історію. В процесі роботи я створила цілий ряд різномасштабних інсталяцій із предметів, які мені надавали мешканці Львова. Але поміщалися в інтер'єр не самі предмети, а власне відбитки. Я працювала як консерватор, який навпаки підкреслює відсутність якогось предмета, брак якогось елементу такої цінної деталі в історії цього помешкання, якоїсь матеріальної пам'яті. Сам папір дозволяє отримати досить високий рельєф. Я не застосовую жодних пігментів. За допомогою паперу, який відповідно розмочений, опрацьований також термічно, він дозволяє зняти нашарування пороху, сажі, іржі, якоїсь патини саме з цього предмету. І такі от нашарування часу, вони і є показані вже на фрагментах, які війшли в інсталяцію. В Кам'янеці Галаті розміщена основна велика інсталяція, яка відтворювала саму композицію Мізраху. Це є традиційна композиція, яка розміщувалася в єврейському домі на східній стіні, яка звернена до втраченого дому. Серед відбитків можна знайти і рельєф, знятий із гудзика німецького офіцера, накладки від поштових скриньок. Також це могли бути свічники, ханукії, решітки від радіаторів чи вимикачів із написами виробника з того часу. Композиція була розташована не на східній стіні, а на північній, оскільки після війни помешкання власників було розділено, і ця частина квартири є втрачена. І саме в цю раму ми помістили наш Мізрах, як це звернення до втраченого дому. Фактично для мене кожен відбиток – це є окрема нотатка. І це дозволило мені отримати дуже широке уявлення про те, як ми бачимо нашу історію і як це вплинуло на нашу самоідентифікацію сьогодні.